зв'язку із загостренням ситуації на території України Хмельницька самооборона на прес-конференції звернулась до жителів краю з наступним. В країні склалася ситуація, загрожує втратою державного суверенітету та цілісності нашої держави. Підтримка Росією сепаратистських елементів на території України фактично поставила суспільство на межу війни. Заяви та дії керівництва Російської Федерації змушують нас прийняти відповідні адекватні дії. До нашої самооборони звернувся військовий комісар Хмельницької області з пропозицією по координацію спільних дій. Хмельницька самооборона оголошує повну мобілізацію добровольців. Громадян чоловічої статі віком від 18 років для захисту нашої батьківщини, Слава Україні! Мобілізація проходить через штаб та координатора штабу самооборони, вулиця Соборна, 75, телефон 068-677-6532. Наголошую ще раз, 068-677-6532, 097-821-83-86. Це юридичний відділ, 097-821-83-86. Відповідно до цієї заяви Юрій Смаль видав наступне розпорядження. В зв'язку з загрозою суверенітету та цілісності нашої держави вимагає провести повну мобілізацію добровільців віком від 18 років для формування загонів самооборони та складання списків військовозобов'язаних для військових комісаріатів, налагодити зв'язок та спільну координацію дій з військоматами, військовими підрозділами ОВС, прокуратур, СБМУ, громадських організацій. Спільно з військовими підрозділами вжити заходів щодо охорони особливо важливих об'єктів – мости, військові склади, аеродроми і тому подібне. Доповідати про проведені заходи координатору самооборони, не допускати провокаційних дій. Хмельницька самооборона також звернулася до міністра внутрішніх справ Арсена Авакова та до голови Хмельницької обласної ради Івана Гончара. У зв'язку із гострою суспільно-політичною ситуацією в країні, задля підтримання належного правопорядку і громадської безпеки на теренах області, просимо при вирішенні питань щодо кадрових призначень на керівні посади у УМВС Хмельницької області враховувати думку Хмельницької самооборони шляхом попереднього узгодження кандидатур або будь-який інший спосіб, який би забезпечував реалізацію прав громадян на народовладдя. Зі свого боку, ми готові рекомендувати на роботу в органи внутрішніх справ області гідних, професійно підготовлених фахівців, які мають досвід роботи та не заплюмували себе співпраці зі злочинним режимом Януковича. Звернулись представники Хмельницької самооборони до Служби безпеки України стосовно подій, котрі відбулися учора біля управління Служби безпеки України у Хмельницькій області. Громадськість краю висловлює своє обурення з приводу інформації про нагнітання антиукраїнської істерії в Хмельницькому УСБУ. Що підтверджує поява так званого звернення працівників управління до нового керівництва СБУ з відверто тенденційною оцінкою драматичних подій, які з вини керівництва Хмельницького УСБУ відбулися 19-20 лютого в нашому обласному центрі, що, як відомо, призвело до невиправданих людських жертв та поранень мирних мітингувальників. За нашою інформацією, дане нічим не оправдане звернення, ініційоване нинішнім, сподіваємося, тимчасовим керівництвом УСБУ, не лише подає викривлену картину цих драматичних подій, дій, зокрема, екс-начальника управління товариша Крайтора та його підлеглих, а по суті виправдовує злочинну антитерористичну операцію, до якої вдався у ті дні злочинний режим Януковича, складовою якої стали злочинні дії керівництва Хмельницького УСБУ. Не менше насторожує і те, що з появою цього звернення в колективі УСБУ нагнітається конфліктна моральна атмосфера серед його працівників, більшість яких вже під тиском змусили підписати цей псевдодокумент. Саме тому ми вимагаємо від вас припинити усі ці антиукраїнські дії в середовищі УСБУ. Вільною залишається посада очільника краю. Стосовно цього Юрій Смаль висловив наступну думку. Якщо зараз хтось з політиканів, я в першу чергу кажу, а не політиків, буде намагатися використати нестабільну ситуацію і просунути свою кандидатуру, не узгодивши її з людьми, ми будемо всіляко цьому заважати, скажімо так, умовно. Тобто це мусить бути відкрито, не кулуарно і мусить бути узгоджено з тими людьми, які на даний момент вибороли цю перемогу. Це в ім'я і в пам'ять тих людей, які з Хмельницької області, зокрема, загинули.
Головою обласної адміністрації, за чутками, може стати Валерій Лиськов. Ось що з цього приводу сказав командир самооборони. Я знаю, що Валерій Олександрович постійно був на барикадах, постійно координував дію, так, як дозволяла йому на той момент його посада, ну і взагалі політична партія. Я би щиро хотів, щоб він прийшов до нас, принаймні, і це питання обговорив. Оскільки не обговорювалось, я думаю, що це не найгірша кандидатура, але принаймні, ну, зараз в цій ситуації, ви знаєте, що треба на що мобілізуватися. Тобто, я б, як політик, я би не заперечую. Як член самооборони, ну, не знаю, просто зараз є певні напрямки, по яким ми працюємо досить потужно. І от така моя відповідь. Подія ще одна можлива кандидатура на посаду очільника краю – свободівець Олександр Сенчишин. Як член певної політичної сили, свободи, зокрема, я би хотів, щоб він очолив. Тобто молодить то, що зараз потребує суспільство. Молодих, енергійних, креативних, які можуть приймати в даній ситуації нестандартні рішення. Якщо домовленості будуть, тобто я би вважав, що якщо і голова ради, і голова ОДА буде з одної політичної сили, тобто вони не будуть входити в суперечності. Я би такі речі тільки вітав. Я командир самооборони, я просто зараз не маю, ми реально з керівництвом в зв'язку з тим, ми нас не запрошували і ми не приймали участь в всіх процесах. Про співпрацю самооборони та засобів масової інформації також говорила на прес-конференції. Адже у нинішній ситуації журналісти відіграють чималу роль. Те, що ми маємо зробити, щоб засоби масової інформації були відкритими, і щоб редакційна політика була незалежна від будь-якої влади. Оце мусить бути, це стосується відповіді на ваше запитання. Це принципово, це надпринципово, ви розумієте? Щоб не було, що з приходом нової влади знов почали співати тому чи іншої особі,